Параграф 2. Господарство, суспільний устрій та вірування слов'ян. Господарство і ремесла. Східні слов'яни на теренах України населяли лісостеп і полісся, де здавна розвивалися землеробство і скотарство. Цим заняттям сприяли помірний клімат, родючі ґрунти, трав'янисті луки і велика кількість річок. У лісостеповій частині України розвивалося орне землеробство. На полісі для збільшення площі орних земель вирубували і випалювали ділянки лісу. Такий спосіб обробітку ґрунту називають підсікою вогнево-підсічною системою землеробства. За давніших часів наші предки використовували орні ділянки землі доти, доки не вичерпувалася їхня родючість. У цьому суть перелогового землеробства. Згодом перейшли до двопілля, коли засівають одне поле, а інше лишають відпочивати на пар. Вирощували просо, ячмінь, пшеницю, жито, овес, льон і коноплі. Згородини горох, ріпу, редьку, цибулю і часник. Розводили велику рогату худобу овець, свиней. Помічниками в господарствах були воли і коні. Полювання і бджільництво давало змогу нашим предкам отримувати не лише додаткові харчі, а й хутро, мед і віск, товари, які продавали сусіднім народам. Серед ремесел найрозвинішеним було кувальство, насамперед, виготовлення залізних знарядь праці. Глиняний слов'яни аж до 10-11 століття виготовляли без гончарного круга. Поширеними були ткацтво, придіння, оброблення шкіри, каменю, дерева, кістки. Для господарських потреб майстрували сани, вози, човни тощо. Наші предки жили в неукріплених селищах, розташованих групами на відстані до трьох кілометрів одне від одного. У такому селищі було здебільшого півтора-два десятка жителів. Основним будівельним матеріалом слугувало дерево. Житла заглиблювали в землю на 30-80 сантиметрів, іноді і більше, тому їх називають напівземлянками. Такі споруди взимку швидше нагрівалися і довше тримали тепло, а влітку зберігали прохолоду. Торгівля Археологи знаходять чимало підтверджень розвитку торгівлі у слов'ян. Це численні монети різних народів і цілі ремісничі осередки, які спеціалізувалися на виготовленні певної продукції, гончарного посуду, металевих виробів. Таке масове виробництво засвідчує, товари виготовляли на продаж. Слов'яни торгували з населенням по Дунав'я, Центральної Європи і Балтії. У них та мешканців римських і візантійських провінцій купували посуд, вироби зі скла, бронзи, срібла і золото, вино, олію. Вивозили ж хутро, мед, віск, шкури, зерно. Слов'яни жили як окремі племена, що їх очолювали, обрані громадою вожді. Вождів обирали з-поміж вихідців із найвпливовіших сімей. Саме за вождями закріплювалася верховна влада. Вожді також розподіляли надлишок виробленої продукції, організовували оборону під час воєнних дій, споряджали військо. Згодом влада вождів стала спадковою. Коли з'являлася потреба боронитися від сильного ворога, слов'янські племена об'єднувалися у великі військові союзи союзи племен. Розповідаючи про східних слов'ян, літописець не вживав терміни племінні об'єднання або союзи племен, а послуговувався словом княжіння, тобто володіння князя. А по сих братах почав рід їхній держати княжіння в полян, а в деревлян було княжіння своє, читаємо на сторінках повісті минулих літ. Тож іще в переддержавні часи слав'янських правителів стали називати князями. За умов постійних нападів кочовиків, вплив військових вождів князів посилювався натомість значення народних зборів віча, що зазвичай вирішували найважливіші суспільно-політичні питання, поступово зменшувалося. Слав'янські князі мали віддане оточення воїнів-дружинників, до дружин відбирали вихідців із шанованих близьких до князя родин. Основним заняттям дружинників була служба в князівському війську, за що вони отримували щедру винагороду. Тож, на відміну від давніших часів, коли воїнами за потреби ставали всі дорослі чоловіки племені, землероби-ремісники, дружинники були професійними вояками. У 8-9 століттях поступово в окрему верству виділилася племінна верхівка, військова знять князі дружиники. Вона зосередила у своїх руках владу в племінному об'єднанні. Князі прагнули передавати владу нащадкам, створюючи місцеві династії. Знать оселялася у великих плем'яних центрах, городищах, укріплених поселеннях, фортецях, які з часом перетворювалися на міста. Найбільше відоме сьогодні городище Зимнівське було нещодавно знайдене археологами неподалік Володимира Волинського, Волинська область. Городище, ймовірно, було центром Доліпського племінного союзу. У сьомому столітті він об'єднав мешканців Дніпровського правобережжя полян, деревлян, хорватів, Уличів, Тиверців. Згуртувавшись у міжплем'яний союз, східнослов'янські племена, предки українців намагалися захиститися від нападів кочовиків. Літописець розповідає про долібів, а зокрема у зв'язку з походами на слов'янські землі кочовиків аварів. Проте до Ліпському об'єднанню не судилося стати державою. Коли воно розпалося, центр державотворення з Волині перемістився в середнє Подніпров'я до Києва. На основі археологічних даних у ХХ столітті було розшифровано прослов'янський календар. Визначено, що місяць у наших предків тривав близько 25-28 днів. В основі календаря лежав сонячно-місячний цикл. Календарем послуговувалися племена антів і склавинів. Загалом у слов'ян не існувало поняття Новий рік. Наші предки були землеробами, тому рік для них визначав цикл сільськогосподарських робіт. Кінець і початок календарного року, тобто календарне коло починалося в березні, коли прокидалася природа. Цей період люди. Відзначали як початок нового літа новоліття, роки рахували літами. У давніх писемних джерелах усі історичні події вели від літа такого то року, звідси слова літопис, літописець, літочислення. Звичаї традиції та світоглядні уявлення слов'ян. У писемних джерелах візантійського походження збереглися свідчення про зовнішній вигляд та звичаї слов'ян. У працях Маврикія, стратега та Прокопія Кесарійського читаємо, що слов'яни зазвичай були високі на зріст, міцні тілом, надзвичайно сильні, легко переносили спеку і холод, дощ, брак їжі. Вони мали білий колір обличчя, волосся не русяве і не чорне, а родувате. Слов'яни були дуже привітними, волелюбними, з повагою ставилися до жінок і шанували гостей. У походах витривалі, у боях хоробрі. Племена слов'ян були схожі між собою мовами, способом життя звичаями, надзвичайно цінували свободу, не давали нікому себе підкорити, їх не можна було примусити до рабства, зазначають візантійські джерела. Маврик і стратег засвідчував, що слов'яни перевершували у військовій справі усіх людей. Вони не носили панцирів зі зброї, використовували щити, бойові сокири і списи. Особливо мужньо витримували перебування у воді, лежачи на дні річки та дихаючи через очеретину, використовували дерев'яні луки з невеликими стрілами, змоченими спеціальною сильною отрутою. Поранений слов'янською стрілою мав вчасно прийняти проти отруту, інакше на нього чекала смерть. Східні слов'яни були язичниками. Язичництво релігійні вірування, що передбачали поклоніння силам природи, тваринам та рослинам, а також віру в існування людиноподібних істот, русалок, берегинь та інші. У слов'янському світогляді існувала трищаплива побутова світу богів небесний світ між небом і землею, підземний, де на кожному рівні розміщувалися боги, що конкурували між собою. На чолі найвищого небесного світу, стояли боги Сварог і Стрибог. Похмурий Стрибог уособлював темні буремні сили, які могли обернутися як добром, так і злом для людей. Натомість сварога пов'язували з ясним, спокійним, доброзичливим до людей небом. На середньому рівні богів, тобто між небом і землею, розташовувалися сини цих богів. Дажбог, син сварога та перун Бог громовиці, син трибога. Дажбог був богом сонячного світла, а також вважався покровителем хліборобства. Сивобороди, переможець демонів Перун, громовик, їздив небом на колісниці. Слідом його колеса на небі була блискавка, грім звук його колісниці, а колесо сонячний диск. Перуно про. Праслов'ян був покровителем воїнів і з часом перетворився на улюбленого бога. Дружиною сварога, а також богиною родючості, рукоділля і мистецтва слов'яни вважали Мокош. Однією з головних постатей нижнього світу був Велес, господар підземного царства. Велеса вважали противником Перуна, провідником душ померлих до Потойбіча. Зі змінами в господарстві та суспільно-політичному житті слов'ян змінився і культ Велеса. Його стали вважати богом скотарства, торгівлі і ремесел. Підземний світ населяли на півбожественні істоти. Думовик, лісовик, водяник, мара, вій, у пері Русалки, мавки. Для вшанування богів слов'яни споруджували святилища Капища. Зазвичай вони стояли просто неба у центрі, розташовували жертовники та масивний стовп, на якому стояв ідол. На святилищах, капищах порядкували служителі язичницьких обрядів Волхви Їх вважали знавцями таємниць, природи посередниками у спілкуванні з богами.